Доброго ранку, шановні друзі. Єдине, що ми хочемо сказати, що вчора прокурор закінчив своє обвинувачення, але воно, мабуть, жодним чином не стосується самого обвинувачення, власне. Адже все, що було проаналізовано, нібито проаналізовано прокурором, воно жодним чином не будується на матеріалах справи, на показах свідків, на тих документах, які зібрані. І що цікаво, що ті докази, які є виправдальними для Юлії Володимирівни, вони вважають, що їх не може суд сприйняти, ну, мабуть, наверное, тому, що вони виправдовують Тимошенко Юлію Володимирівну. А мотивація прокуратури жодним чином, ну, це не тільки наша думка, це думка світової спільноти про те, що Юлія Володимирівна не може нести жодної відповідальності за політичне рішення. За політичне рішення може наступати тільки політична відповідальність. І це визнав весь світ, від Сполучених Штатів Америки, повністю Європа. І вчора чергові були слухання в Європейському парламенті з цього приводу. І всі без виключення свідчать, кажуть про те, що жодної кримінальної відповідальності в цій справі не може бути. І всі розуміють, що якщо лідери європейських країн про це кажуть, то вони кажуть це, посилаючись на певні матеріали, на висновки Гельсінської датської групи, які, до речі, є в наявності і в матеріалах нашої справи. Тому жодних підстав для кримінальної відповідальності немає. Більш того, ну, я не знаю, прокурор побудував свій обвинувальний висновок так само, як його будували в минулому столітті, коли в 37-х роках судили певних політичних лідерів. Пане Юрію, сьогодні в дебатах зі сторони захисту приймуть участь усі захисники Юлії Тимошенко? Ну, я думаю, що сьогодні всі не зможуть виступити чисто технічно. Зараз має виступати НАК «Нафтогаз», потім Юлія Володимирівна, потім я. Я думаю, що може навіть на цьому сьогоднішній день і закінчиться, бо ну, у нас об'ємні виступи, нам є що сказати. Хоча за чинною Конституцією України ми не маємо виправдовуватися, прокуратура має довести вину. То ми вважаємо, що вчорашній виступ жодним чином не доводив винності Тимошенко Юлії Володимирівни, бо вони не сказали головне, що ж вона порушила. Хотілося б додати, дійсно, колега вже мені зазначив про те, що виступ прокуратури вчора в дебатах, він, ну, відсотків на 80 відтворили прокурори текст обвинувального висновку, начебто проаналізувавши докази, які були досліджені в судовому засіданні. Навіть ті докази, які, на думку захисту, є виправдальними, чомусь прокуратура записала в свій позитив і оцінювала їх як докази вини Юлії Тимошенко. Але якщо підсумувати сказане ними, я повністю згоден з колегою в тому, що немає жодної ознаки, він ще не було доведено жодної ознаки злочину, який інкримінується Юлії Володимирівні. І якби цей процес він відбувався дійсно в межах кримінального процесу, тобто і в умовах змагальності, в умовах рівності сторін, в умовах якоїсь об'єктивності, то я думаю, що прокурори просто мали б відмовитися від обвинувачення. Враховуючи, що вони цього не зробили, я вважаю, що вони чудово розуміють про те, що відсутні вони фахівці. Я гадаю, що працівники Генеральної прокуратури повинні бути фаховими спеціалістами. І я думаю, що вони чудово розуміють, що складу злочину немає. Їх виступ не переконав ані захист, ані присутніх в залі в тому, що Юлія Володимирівна вчинила щось злочинне, не кажучи вже про те, що щось злочинне, а хоча б хоч щось протиправне вона вчинила. Дійсно, виступ нагадував більш піар-кампанію, тому що чомусь згадувалися приклади європейських країн, Італії, Німеччини. При цьому прокуратура чомусь не звертала увагу на те, що у нас зовсім різні кримінальні процеси, тобто законодавство зовсім різне. Але посилання на це було. Той факт, що прокуратура виходила за межі обвинувачення, тобто в своєму виступі виходили за межі пред'явленого обвинувачення, свідчить про те, що прокуратура не впевнена в тому, що вона говорить, не впевнена в своїх висновках і не впевнена в тому, що Тимошенко дійсно вчинила злочин.